Пожежа у Маріуполі на одному зі складів для зберігання дров. Близько 7 ранку випадкові перехожі помітили стовп чорного диму, що йшов з-під даху приміщення. Люди підняли гвалт і почали телефонувати на 101. Невдовзі на місце пожежі приїхали вогнеборці. По прибуттю увидели, що дійсно горить криша складу на всій площі. Ну, склад закритий, не використовується. Тобто в складі не було нічого абсолютно, що могло привести якимось матеріальним послідствам. Вогонь лютував цілих 3 години, та врешті-решт його приборкали. Ніхто з людей не постраждав, а ось дах будівлі вигорів ущент. Пожежні припускають, що спочатку загорілася трава на території складу, а потім вогонь перекинувся на саму будівлю. Зі слів пожежних експертів, займання могло статися через куріння одного з працівників складу. Мовляв, є свідки, які бачили, що чоловік кинув недопалок у траву. Чи так це насправді, мають з'ясувати слідчі. Загалом в Україні за минулу добу сталося 224 пожежі. 2 людей загинуло, 17 врятовано.